Сотні листівок напередодні готували маленькі кияни своїм одноліткам, вихованцям дитячих будинків. Благодійний захід «Діти дітям» втретє зібрав небайдужі сім'ї задля підтримки сиріт. Цьогоріч найбільше сувенірів поїдуть до притулків Донбасу. Анна Демиденко побувала на благодійних майстер-класах і розкаже більше. На цих деревцях листи вихованців дитячих будинків з різних куточків України. Відповідь на них готують кияни. Діти розповідають, з деким вже встигли подружитися, бо листуються не вперше. Я збираюся знайти серце на дереві, сердець, і подарувати комусь такий подарунок. Це мого братика сердечко, а це моє, ще не закінчене. Валерія – вихователь Центру соціально-психологічної реабілітації в Торецьку Донецької області. Каже, щодня їхньої допомоги потребує близько 25 дітей, котрі лишилися без батьківської опіки. Увагу та підтримку вони знайшли тут, у Києві, від незнайомих людей. Предыдущий проект – это был «Рождественский ангел». Наших детей пригласили в Киев. Нашим дітям організували замечательну прогулку, катання на роликах. Для многих наших дітей було вперше навіть побачити поїзд. На даний момент дітки дуже чекають відповіді на ті письма. Ініціатори благодійного проєкту – мами. Так вони самі себе називають, не уточнюючи імен. Бо впевнені, головна мета – прищепити християнські цінності милосердя власним дітям і подбати про тих, у кого батьків немає. Сегодня мы стараемся поддержать 4 детдома из Краматорска, Дзержинска, Городни Черниговской области и Бердичева. И это 4 детдома, которые нуждаются в глобальной помощи. Это мебель, это посуда, медицина. Печиво, подушки, листівки і картини вчать робити волонтери різних творчих студій столиці. Главное, чем мы наполняем эти подушечки, это любовью, вниманием и заботой. Для всіх діток із дитячих домів. Уже сьогодні подарунки роз'їдуться в різні міста. Дітки, які чекають на них, герої цієї фотовиставки. Її створювали під час попередньої благодійної акції. У червоних конвертах – мрії вихованців дитячих будинків. Допомогти їм зібрати все необхідне для вступу до вишу – нікому. Канцелярія та новий одяг – це мінімум, що знадобиться невдовзі випускникам. Листи без адресата, але з надією на відповідь. Анна Демиденко, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер».